А жителі Закарпаття оговтуються від негоди. Через тривалі дощі там затопило 9 районів. Проте рівень води в річках вже спадає. Наші кореспонденти побували в селі Вільхівка, яке найбільше постраждало внаслідок стихії. Дорога в селі Вільхівка нині під водою. Глибина близько 1,5 метра. Дістатися до своїх домівок люди можуть лише на човнах. Вода почала прибувати в суботу після обіду. Рятувальники човнами вивезли з підтоплених будинків 170 мешканців. Яким був рівень води, видно на стінах будинків. Зараз вже на спад пішла вода. Ночі велика вода була. Будинок Ярослава досі у воді. Меблі в мулі, на підлозі багнюка. Навряд чи сім'я зможе відсвяткувати тут Новий рік. Разом з дітьми та дружиною поки що живуть у батьків. Тепер мешканці бояться різкого похолодання, яке прогнозують найближчим часом. Така у нас була вода. Ось так вода була. 70 сантиметрів хай. Ми піднімали, що могли, але вода робить своє. Дивіться, як збувало все то. Наша хата вже 50 років будинку, це ще дідок будував, та вона може розсипатися. Що ми будемо, де ми будемо жити з дітьми, куди ми підемо, як, де ми будемо? За даними сільського голови, у Вільхівці підтопило понад 200 подвір'їв. Жителі влаштували акцію протесту, перекрили рух на трасі Мукачево-Рогатин. Кажуть, воду потрібно відкачувати, а техніки немає. А ще вимагають побудувати нову дамбу, яка могла б стримувати річку. Ніхто нікуди не перейде, доки не прийдуть насосні, доки не будуть відкачувати воду. Там уже вода впала, а у нас у будинках вода стоїть. До протестувальників приїхав районний керівник рятувальної служби. Каже, з дамбою не допоможе, а ось техніку для відкачування води вже попросили в сусідніх районах. Визвали ми додатково ПНС-ку мощну із Хуста. На даний момент 16 рятувальників, тут 3 одиниці техніки, 6 мотопомп. Не в цьому одному місці, по цілому Вільхівці. Дорогу люди такі розблокували. Збитки від повені на Закарпатті вже починають підраховувати. В обладміністрації заявили, що рахунок йтиме на мільйони гривень. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер.